Всім привіт. 20 квітня по всій Україні, особливо на здивування моє, на південній Україні пройшли заморозки. Я зараз знаходжусь на півночі України. Це не центр і не південь, і заморозків у нас наче як не бувало. Раніше на заморозки дуже-дуже реагував болюче Волоський горіх. Волоський горіх взагалі не показує, що були заморозки. Почуваю себе просто чудово, і навіть ось найнижча гілка із живих. Ось розпускає квіти, не почерніло, листя все зелене, все таке, як має бути. Те ж саме Евадія. Евадія просто чудово пережила. Приморозки, заморозки. Я там читаю новини. Замітілі хуртовини, все в снігу, мінус 3, мінус 5. Ну, я вважаю, що нам так просто повезло, Сумська область, північ України. Ну, ось тут, посеред поля, посеред городу, вже приморозок на землі трошки зачепив батат. І то, він якось його зачепив, не зовсім впевнено. Ось тут вже був якийсь приморозок, там мінус пів градуса, а ось тут вже не був. А ось тут був ще менший. А ось тут взагалі батат не знає, що був приморозок. Дуже-дуже вузькими смужками і тільки-тільки при землі. При землі Евадія теж не відчула ніякого мороза. І павловня, хто вирощував павловню, той знає, що навіть при 0 градусів вона вся чернія, пропадає. Ось тільки розпустила бруньку і не встигла відчути ніякого приморозка. Ось така ситуація. Тож, якщо я казав, що приморозків не повинно бути, то їх бути не повинно, але ж я не казав, що 100% їх не буде. Все може бути в нашому житті. Ну, як відбуваються в нормальні дні посеред весни, в які зранку приморозки, вони погожі, тихі, ясні. І цей день не виняток. Бруньки аличі розпустилися ще більше після заморозків. У мене на колодному тачку з'явилися не то, що на півтінь, а тінь. Але сьогодні відео не про те. Мене підписник запитував, чи треба робити в колодах перекладини, і чи робилися вони раніше. Раніше ці перекладини називалися знозами, наскільки я пам'ятаю. Можу помилятися, але суть їхня залишається та ж сама. Ось я відповідаю на прикладі старих колод. Оці колоди вже сучасні. А ось у мене стара колода. Он дві. А тут немає бджіл, тут краще буде видно. А це ось дуже стара колода. Тут були ці знози. Ось тут ось був льоток забитий, тому що колода, скоріш за все, вже використовувалася останні роки як діжка, а не як колода. І шукаємо місце знос. Ось місце цих перекладин. Ось одна забитий чопик, ось другий забитий чопик. І поперек їм, он там видно, поперек їм іще один чопик забитий. Тож перекладини робилися на старих колодах для того, щоб міцніше тримати язики. Але ця колода, скоріш за все, була не переїзна, була стаціонарна. Тому що в мене є поруч колода, яка робилася як колода для кочової пасіки. Ось оця колода. І вона теж в останніх роках вона не використовувалася як діжка, але в останні роки вона просто стояла на стаціонарі. І господар, це вже не я, це діло господарське було, він теж повиймав ці знози, щоб вони не заважали вирізати язики. І позамазував їх ось такими, якимось тут щось таке, чопики тут теж забиті. І ось зверніть увагу на цю колоду, яка 100% творилася як кочова. Скільки тут цих знос? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. 9 штук на відстані, ну, на відстані 15 сантиметрів одна від іншої у висоту, і на відстані 10 сантиметрів паралельно одна одній. Ось такі знози. Ну і з цієї сторони, щоб не було ні в кого сумніву, що це
саме. Перемички і з цієї сторони теж саме. Три, три і три. Така густина знос, 100% потрібна лише для одного, для того, щоб не обривалися язики при перевозці колод. Ну і поперек ляток, потім зверху одна 100% випав чопік, посередині одна і знизу одна. Тож 9 там і 12 знос на отаку невеличку метрову колоду. Я розумію, навіщо це робилося, якщо язики з медом, якісь там, це вже була середина літа і треба було переїжджати на валах, на конях, рідше на човнах по річкам. То, звісно, якщо на човнах ще нічого страшного, то на валах і на конях, хто їздив на брички хоч раз в житті, то знає, що це таке. Не тільки пообриваються язики, і мед потече через ляток, і загинуть усі бджоли. Ось так. Так ось така відповідь. У мене в сучасних колодах немає ніяких знос, тому що я не планую їх перевозити. Я не роблю цей тачок як кичевим. Тому і знози не потрібні, адже в деревах, в лісі, десь там в ярах, в гаях, в дубах, в старих, ніхто їм знози ніякі не робить. А навпаки, всі дупла там трюхлі і мало за що є гарно чим зачепитися. І тим не менш бджоли живуть, носять мед, строять, будують стільники. Ось так. Тому я ніяких знос, ніяких перемичок і не роблю, тому що в мене пасіка не кочева. Із цього вже можна зробити висновки. Якщо ви плануєте їх перевозити, в чому я дуже сумніваюся в сучасному світі, то знози, перемички дуже потрібні, вони обов'язкові. А якщо у вас тачок стаціонарний, то вони навіть будуть заважати. Вирізати мед, язики, воно це все заважає, ці всі палки там всередині, воно не потрібно. Ось так я сподіваюся, що докладно розповів і відповів на запитання мого глядача і підписника. Дякую всім за увагу та терпіння.